На каналі Банда Ігор. І візьміть чайок, печеньок, хорошого настрою і смачного. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть хештег «Я палю костер». То що, ходіть? Вот, я тут розпалив костер. Невеликий. Я вчора тут опалив шашлик. Так, то що? Збираємо петки. Якщо ви колись спалили вогонь, то обов'язково поставте лайк. І мене заснімає мама. І так. Я назбирав лопатки. І ще я вам хочу запропонувати канал Spike. Збираю я патики. Ой. Я зараз принесу бумагу, мама з вами поговорить. Наш тобі бумага, Артур? Тут що вон горить гарно. Добре. І мене звати Артур. Да фу. Я ж було. Стань сюди в сторонку. Ой. Все, Артурчик. Всім пока. Не забудьте поставити лайк. Стоп, мама, не нажимай. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, нажати на колокольчик і поставити лайк. Всім пока, ви були на каналі Банда Ігор. Всім пока. Дай. Мама, чого ти? Ё-моё.